Thank you.
Шановні пані й панове, дорогі надвірнянці й гості нашого міста, доброго вам дня! Рік, що минає, приніс в наше життя багато подій, які запам'ятаються нам. У когось народились діти, хтось став нарушничок щастя, хтось переїхав у нову оселю. Але всі ми разом працювали на добробут України, нашого міста та кожної родини. Цього святкового дня нам святий Миколай приніс красуню ялинку, щоб ми відчули радість зимових свят та обрядів. Сьогоднішнім заходом ми розпочинаємо фестиваль «Файне Різдво у Надвірній», який триватиме з 19 грудня цього року по 14 січня 2020 року. Фестиваль проводиться за сприяння і підтримки міської ради, районної державної адміністрації та районної ради. Запрошуємо вас на яскраві вертепні дійства, самобутню коляду у виконанні творчих мистецьких колективів та фольклорних гуртів, які зберігають та збагачують автентичне обличчя нашого краю. Долучайтеся до фестивалю «Файне Різдво у Надвірній» і отримуйте незабутні враження. Слухайте, ніби в чарівному сні, ось тут, сьогодні, засяють вогні. Музика тут залунає і сміх. Свято веселе у нас, свято для всіх. Рік новий, наше щастя безкрає, і глибоке, як неба блакить. По-новому хай слово лунає, по-новому хай пісня дзвенить. Вас вітає народний аматорський драматичний колектив «Веретено» Надвірнянського районного будинку культури. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг, то нехай він завітає з тим, що серце забажає, і принесе вам багато радості у вашу хату, і здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг. Зима не хоче зігрівати, збережеться твора рідна хата. Здравствуй, зима!
туди, де на соломі, серед ясел, народився той, хто всіх світліший, хто всіх кращий і мудріший, спаситель світу, цар царів. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо зоряні в намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився, в кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов. Там, де над вертепом сиронька сіяла, матінка причиста сина колихала. Доки сонце зійде на святій землі, спи, моє серденько, люленькі, люлі. І гаптує місяць гобелене срібло, і шепочуть зорі, не вжурись, країно, затамуй в собі тугу, і не край свого серця. Світ Ісусик порятує, і земля всміхнеться. Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, хід в печеру освітила, ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, сина Бога прославляють. Спаситель Божий Син,
з Різдвом Христовим, Україно! Зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудові з ангельських уст вісті, 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожній місті воно звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог до вас небес спустився у славі величій красі. Родись у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому царя, спасителя душі. Уночі ми в полі були, співи ангельські почули, про царя давно ми знали, на його прихід чекали, швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу, виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе. Це наш добрий цар учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли поклонитись до землі. Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь, дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Понад снігом, понад світом, спів різдвяний покотився. Веселіться, люди, Бог предвічний народився. Thank you.
вас, шановні краяни, звертаються голова районної державної адміністрації Володимир Пасько, голова районної ради Іван Гурмак та виконуючий обов'язки міського голови Тарас Пекарський. Ісусу Христу, дорога громада, дорогі гості свята, прийміть від районної державної адміністрації найщиріші вітання з нагоди прийдешніх свят. Хай ці свята принесуть добро, радість в кожну хату. Хай наповняться ваші дома і серця теплом. Веселих вам всіх свят. Слава Ісусу Христу! Шановна громада Надвірнянщини, жителі міста, району, вітаю всіх найперше з сьогоднішнім християнським святом, з Днем Миколая. Я думаю, що він був щедрий до вас всіх. Я хочу так само привітати вас з початком нашого фестивалю «Файне Різдво». Він буде тривати майже протягом місяця. Я хочу, щоб кожен житель Надвірнянщини відчув ту атмосферу свята на ці різдвяні і новорічні свята. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі надвірнянці та шановні гості міста, слава Ісусу Христу! На віки слава! 2019 рік минає, відходить в історію. Запам'ятався щедрими, бо він був щедрий на здобутки, щедрий на успіхи. 2020 рік обіцяє теж бути нелегким, але спільними зусиллями я надіюсь, що ми пройдемо його гідно. Бажаю кожному з присутнім тут, щоб кожен день наступного року був для вас закріплений маленькими перемогами, маленькими успіхами. Шановні надвірнянці, наше місто для нас найкраще. Місто Надвірна славиться своїми зимовими святкуваннями. Ось уже третій рік поспіль ми проводимо фестиваль «Файне Різдво». Як на мою думку, то кожне наступне святкування – це щось нове, що цікавіше, яскравіше. І тому і в цьому святковому, в цьому святкуванні 19-20 років бажаю, щоб цей фестиваль відбувся якнайкраще. В 2020 році кожному присутньому бажаю родинного затишку. Бажаю, щоб тепло ваших родинних осель зігрівало ваші душі, зігрівало ваші серця. Бажаю вам гараздів, бажаю добробуту, гарного святкування та веселого Різдва. Користуючись нагодою, також хочу передати вітання від народного депутата Зиновія Андрійовича, який не має можливості бути при відкритті нашої ялинки. Але під час нашого фестивалю, надіюсь, він буде і особисто зможе передати вам вітання. Слава Україні! Я на сцену запрошую вокально-інструментальну групу «Самоцвіти» села Гвізд. Керівник Катерина Бойко. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий в небі, Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти. Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за любов. І отак щоразу діти вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати. Лише хто велів Господь батька, матір шанувати, рідну церкву і народ. Святий добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даси ти нам про це не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб доросли, як діточки.
всьому нашому народу ти добру долю принеси, всяке зло і лиху пригоду від України відверни, а нам здорові дай зростати, завзяття сили нам надай, щоб ми з руїн могли піднятись і заселити рідний край. Про тяжко хворих, отче, пам'ятай, калікам силу і здоров'я дай, а тим, що десь караються в неволі, потіху дай і полегши недолю. А ми за себе просим небагато, бо в нас є мама і працює тато. Один дарунок, отче, всім подай, хай воля злине в наш далекий край. Я ангелик миру, я ангелик краю, благословляю вам родинного свята. Діток хороших благословляю іменю Ісуса та Миколая. Миколай, де коляду за собою несе? Слава Ісусу, любі діти, я так радий вас зустріти. Хочу всіх вас обійняти, з нашим святом привітати. Чуємо вас, добрі люди, з цією колядою, щоб ви се веселили, як квітка весною, щоб ви се веселили та й горя не знали, і про цю колядоньку ви свік пам'ятали. І про тих не забувайте, хто пішов зі світу. Дай Боже їм царство вічне, а вам много літа. Христос ся рождає. Прошу приготуватися до конкурсу. Святий Миколай хоче перевірити, як ви підготувалися до свята. Адже він приніс для вас подарунки, щоб відзначити ваш талант. Тож запрошую вас на сцену. Хто знає якийсь віршик, прошу. Ту-ту. Я не знаю. Тата, привіт, мамо,
буде. Івиночка красуня, і зелена, і шкурка. Стояла снігу крита, не плепа кожуха. Ой, яка гарна дівчинка. Новий рік – це найбільше диво. І ялинка, і ясні вогні. Подивіться, як чути красиво. В залі гості сидять дорогі. Миколаю, святий Миколайчику, не дешеве пушу, а дешайчика, бо по мене дбає одиненька, ну а він, мабуть, чотиненька, прибігав у шаток від кученьки, та від ходу та вчів, був оженький, подару чобітки м'якенькі, щоб було йому лапки та пенька. Автобус їде по алеї, акація цвіте в світу. Мам, я пісню не чую. І щоб добратися до неї, на синім небі зіленька стала по всій країні чути. Їжку подала, що у Галеє містечки низенькі. Віта родилась, Ісус маленький. Ісус родився, ручки складай. Всіх розмучить, не радує тай. Дух перестане у вас умувати. Українські хлопці, годі дівчатки. Дівчата і хлопці всі поклонівся. Добрі надії, Богу молімся. Що у Галеї, що ми віддали кращої долі, що розклітали, як квіти у полі. Погнись і не пахтай. А ну аплодуйте, це досить великий вірш. Дуже добрий віршик, молодець, молодець. Як тебе звати, скажи? Денис. Денис. Пусти дитину. Я тебе знаю, що за днина, знаю, що за свято. То прийшли в країні і нам честь віддати, і нам честь віддати, Бога привітати, бо святого Миколая у цей день згадати. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку. І ми зібралися під неї, абетку вивчити легко. Слухає Петрик, слухає Оля. Чи не гурко, чи літак з понад поля? Чи над їх домом не пролітає зі святим гістем і з Миколаєм? Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, будуть колядки в кожній хатині, настане втіха на Україні. Гарна дівчинка, дуже гарно розказала. Як тебе звати? Аня. Молодець. Свою святкову програму хочу подарувати народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця», керівник Олена Яченко. Запрошуємо їх оплесками. Зірна чека ставне.
Серпантин, як коралі. Кульки кольорові теж згодяться. І дзвіночки причеплю на щастя. Нас родини, молодші сестриць, чарівних карпатських ялиць. Мені закрутілось до вас приєднатись, щоб знати, де буде сестриця стояти, кому доведеться їй прислужитись. Чи будуть ці люди уважні, привітні, роки ж бо минуть і прийде той час, коли і мене призначать до вас. Ялинку, сестричку твою чарівну, ми розглядаємо як дивину, бо всі покоління і так було вічно, і сказки зустрічають її новорічну. Для неї від неї я свічу зорею, як треба корону віддам, ясна річ. Як дуже стемніє, засвічу над нею і небесних зірок поближче покличу. Тепер я знаю, що сестрицю шануйте ви як царицю. До нашої ялинки вже летять сніжинки, білі небесні пушинки. Вони, мов метелики, відродження символи, що здавна у вічність їх пращури вірили. Рівні над нами закружляли сніжинки малі. Новий рік із новими піснями йде по нашій українській землі. Запаливши вогні на ялинках, новорічні вогні золоті, він заходить у наші будинки, нам бажає добра. Музика.
кораль, горда постава, пишні обійми, вся величава, тиха, спокійна, лиш ті творі з нею не вгамувати. Хочеться з нею хай що дістати, щоб їй не важко було носити дари святкові, думають діти, щоб вона довше гордо стояла, під свої віти дітей приймала. Він пройшов не коротку дорогу, подарує багато всього. Подарує, хто ввінчає віру, подарує надію й любов. Між людей простодушна довіра, в доброті хай повернеться знов. Ялинка – передвісниця нового року. Та саме у нас на Прикарпатті ялинка особлива, з рідного лісу. Саме у нас на Прикарпатті ялинка піднялась з коріння землі, могутніх і славних опришків і славного Довбуша. Чарівна мить, коли ми будемо просити нашу чарівну ялиночку засвітити вогні нового року, нового щастя, нової надії. Ми вітаємо, друзі, вас. Нам уже почати час. Зі святом вас вітаємо. У веселе наше коло всіх дітей збираємо.
Гей, ялинко, урочисто спалахни яскравим блиском. І всі разом скажемо, прошу повторювати. Не чую вас. Ялинко, засвіти вогні! Ура! Засвітилась ялинка, це новий рік, карамелі торпинка, це новий рік, у подарунок несеться, серце приведе. Це новий рік, це новий рік. Поспішаючи на свято, з янголятком на плечі, новий рік у кожну хату, світить місяце вночі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Друзі жарти в селі, це новий рік, у кухнах, світло щастя на мене. Це новий рік, засвітилася ялинка, святами, з Новим Роком, з Миколаєм та Різдвом Христовим! Будьте щасливі! Засвітилась ялинка, карамелі торбинка, став прощатись час. Залишаю вже для вас. Бачу, щічки у вас рум'яні. Знаю, всі ви тут слухняні. Будьте добрі і завжди щирі. Живіть в злагоді та мирі. Мамі й татку помагайте. Менше себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте. І мене ви не забудьте. Швидко мчить час у лік. Знов прийду я через рік.